Ну что, колу поставил, нарезаем на расставках, широко, как бандит, так бандит. Как говорится, реки бандите. Ну что, загружаемся. Вы бардачок мой. Так, загружаемся и стартовем то. Добре. Вальдемар. Малону Станіслав. А юфтима, как грильня народу, я. Народу сколько, де? Так, Гінтерас. Как собі вот так? Малону. День добре. Вальдемар. Франек. Франек. Честь, то би теж не думаєш. Вальдемар. Ерік. Ерік. Честь. Вальдемар. Вальдемар. А я. Так, Вальдемара. Артур. Прошу? Артур. Артур, добре. Ну не знаю, хто ще? О, йолки-палки. Ти добре, Вальдемар. Ми єстесь ми в Польщі, місцевість Старі Кудрали. Єстесь ми, напевно, з тієї місцевості, яку ви мислите. Так. Честь. Пойдем, прошу. Вышек. Валера стол накрыл? Да. Да? Чай, а? Чайку. Чайку? Спасибо. Огурончик, какая, бля, кубок не так зол. Кубок моего детства. Да. Thank you.
Я приехал, я с Тилуяна дупом вчивались, и все, конец смотрю. Call it back, call it off, don't call.
Stop! Робіть що хочеш. Ей, Ваня! Вижи, вижи, все. Трохи газуй, ламаєш колесо. Колесо не пустое. Лукашенко, Пашка.